Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. Науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку. В студії я, ведучий, доцент Сумського державного університету, голова громадської організації Фонд регіональних досліджень Олег Туляков. Шановні добродії, сьогодні ми поговоримо про тему, про яку ми тут давно вже хотіли поговорити. 26 років державотворення, і ми бачимо, скільки ми маємо проблем. Ми у цій студії говорили про ці проблеми. Це низький рівень життя, політична нестабільність, військовий конфлікт на сході України. І ось сьогодні ми поговоримо про науку і про навчальну дисципліну, яка називається політологія. Сьогодні зі мною мій співрозмовник, моя однокурсниця, доктор політичних наук, професор Сумського державного університету Тетяна Пояркова. Доброго дня, Тетяна, дуже радий. Дякую за запрошення, да, нарешті. Мою однокурсницю бачити у цій студії. І сьогодні ми поговоримо про політологію, про важливу дисципліну, про її проблеми. Ну, спочатку давай поговоримо, розкажемо нашим телеглядачам, що таке політологія, що вона вивчає, що це за наука. Значить, є така наука, яка займається вивченням, суто вивченням влади. Іншої такої науки нема. В цьому принципова відмінність. Значить, є різні підходи. Не вважають, що ми розпочали саме, як почалась філософія, так і з'явилися політичні науки. Є інші вважають, що наша наука стартує від твору Макіавеллі «Державець». Але насправді фіксований старт політичної науки відноситься до 1948 року, який пов'язаний з закінченням Другої світової війни, з руйнацією колоніальної системи і з розумінням того, що надзвичайно важливо виховувати певний світогляд, не допускати повернення до такої ситуації, коли люди будуть вбивати один одного, виходячи з ідеологічних міркувань, що з боку комуністичного, що з боку німецького, там, фашистським світоглядом. Тому було прийнято рішення, що існує така, буде існувати така наука і буде існувати така навчальна дисципліна, яку ЮНЕСКО рекомендувала обов'язково викладати. І на сьогоднішній день існує стандарт демократії, який втілюється в тому, що будь-яка країна, яка всьому світу сигналізує, що вона стає на шлях демократичного розвитку, вона обов'язково викладає політологію у вищих учбових закладах в обов'язковому форматі. І є плюси від того, треба визнати, що всі країни, які обов'язково викладають, живуть більш-менш хорошо. Навіть існують країни, які раніше почали обов'язково викладати. Це Франція, яка ще до революція 1789 року почала досліджувати і після. І це купа країн, які цим серйозно займаються. На сьогоднішній день, наприклад, у Сполучених Штатах існує не менше 25 тисяч докторів політичних наук, які займаються, безліч фундацій, безліч наукових школ. В нашій країні ситуація дещо інша. Ну, от третій курс, я взагалі думаю, що нам з тобою поталанило, ми були на зламі епох, ми пам'ятаємо, що от та епоха, да, і ось ця епоха. І на третьому курсі холод Володимир Васильович, коли нам почав викладати політологію, у мене було повна впевненість, що у цій науці є, ну, колосальне майбутнє на Україні, оскільки вона потрібна, це знання про те, як що таке влада, сутність влади, які є форми правління, які є форми державного устрою. Ну, але тим не менше, ми щось бачимо, що належного місця ця наука не займає поки що. Я дійсно рада, що ще хтось в такому ж захваті від політичної науки, як і я. І дійсно, хорошо, що згадуємо людину, яка нас знайома. Да? Холода, дійсно, були незвичні лекції. І ми, як ніхто, розуміємо, наскільки важливі от такі проблеми науки, які піднімають світоглядне питання. Тому що після того, як нам вкладали, що існує тільки один-єдиний погляд, раптом отримати цілу палітру поглядів, да, було незвично. Слухали Холода з розумінням, що з величезною увагою і враження від цієї людини на все життя залишилося. На сьогоднішній день, треба сказати, що дійсно політологія втрачає в Україні. Це пов'язане, як не дивно, з найкращими побажаннями, з рухом до Європи. Насправді, ще в 2009 році міністром Вакарчуком було прийнято рішення, що ми рухаємося до Болонського процесу і насправді скорочуємо гуманітарний цикл і надаємо можливість студентам вибирати, да, предмети, які їм більше до вподоби.
В 2015 році до Квіта громадські зверталися, як ми знаємо, що повернули обов'язкове викладання – це філософію, історію України, виходячи з того, що все одно ж вища освіта, вона повинна за якісь фундаментальні науки триматися. Політології не повезло. Чому? Тому що здавалося, якщо формуємо вже спеціалістів, то хай студенти собі вибирають, а політичні науки тут таки захоче студент або не захоче, буде це. Але справа та в тому, що люди можуть змінювати свій фах. Вони можуть працювати за дипломом, можуть не працювати, можуть декілька разів змінювати взагалі свою спеціалізацію, а на вибори вони ходити повинні. І відверто кажучи, те, що сталося з нашою країною, це з Майданом, з першим, з другим, те, що ми зараз воюємо, як населення Луганська-Донецька віднеслося до подій на Майдані, як Крим відреагував, це напряму пов'язано з тим, що політична наука не отримала належної підтримки. Чому? Тому що молодого покоління можна було сформувати потрібні для нашої держави погляди, які б говорили б, виходячи з тієї самої резолюції 1948 року, що людина є цінністю, демократія є цінністю, людину треба навчити поважати інших людей, що громадянське суспільство народжується з поваги один до одного. І якщо ти не бачиш в іншій людині таку точно людину, як ти сам, нічого не буде. І надалі демократія завжди виграє, тому що люди беруть на себе величезний тягар державних функцій. Вони самостійно вирішують питання поза державним примусом і відчувають, що вони тут потрібні. Коли цілий пласт такої науки забирається, то потім ми отримуємо ситуацію, коли на екрані або мені, коли здають люди іспити, студенти здають. Часто і густо я чую, яка війна? Я не воюю, я не дочу. Або я росіянин, мене це не стосується. А війна – це таке явище системне, яке стосується всіх. Я пройшов багато виборчих кампаній, як консультант, там, я працював в штабах. І ось я що помічаю? Оце відсутність елементарних політичних знань у людей, навіть колег по виборчому штабу, призводить до ситуації, як кажуть на Україні, кожен суслик агроном. Всі розбираються, як побудувати виборчу кампанію, всі розбираються во владі. В результаті ми маємо зараз неефективну владу, на мій от погляд. От. Я би хотів спитати ось про що. Усі зараз, багато хто моїх друзів, колег, знайомих обговорять ситуацію, яка склалася у Сумському державному педагогічному університеті, ось навколо тебе. Всі співчувають, всі підтримують, як можуть, ну там дають якісь там поради, ну обговорюють дуже жваво. От, на мій погляд, ця ситуація, вона відзеркалює ось глобальну кризу і ну, велику проблему. І пов'язано і з політологією, зокрема, і з гуманітарними дисциплінами взагалі, і взагалі з системою вищої освіти в Україні. Взагалі. Я би хотів обговорити про це. В чому сутність там ситуації? По-перше, я погоджуюсь, що дійсно у нас всі розбираються в політиці. Я навіть іноді боюся казати, чим я займаюся, інакше просто заб'ють. Да. Тому що, да. Іноді це таки бувають співрозмовники, категорія в них вісова інша, і тому так страшнувато. Щодо ситуації, яка зі мною, з підінститутом, з політологією взагалі. Дійсно, всі ці ситуації, мені здається, вкраплені відображаються всі проблеми. А саме пов'язане з тим, що, на жаль, у нас країна переживає, коли олігархічний режим переживає певний період, а саме на етапі деградації починається скорочення бази виживання і починають формувати зони підтримки, надаючи бюджетні кошти. І формується дуже простенька неофеодальна система, там, де все тримається на особистій вдячності. І от ситуація надзвичайно проста, що хтось під інституті захотів ліцензувати правознавство, використав Майдані персональні. Я про це абсолютно не дізнавалася. А коли я вже засіла ліцензувати політологію, мені надали як зразок все це. І я опинилася як людина в дуже неприємній ситуації, тому що якщо промовчиш, ти потім співучасник цього всього, а якщо не промовчиш, то от я на сьогоднішній день практично в підвищеному стані без оголошення конкурсу. І жах цього всього в чому? Що міністерство таки підтримує на місцевому рівні. Чому? Тому що формується корпоративна єдність. Тому що насправді, здається, в еліті, яка в нас є, ну еліта в науковому сенсі, значить, здається, що якщо нема в них конкурентів, то нема проблем. Це величезна неправда. Чому? Тому що настрій в суспільстві відбувається, не дивлячись на те, що найбільш цікаві люди з позиції альтернативної для влади. Від'їжджають, їм створені всі умови, тобто від'їжджають
персоналі, які належать до міського середнього класу. Але тут залишається проблема. Ця система неефективна. Політичний прошарок, який закривається, не дивиться на те, які наукові є розробки, які є загрози. Він дисфункціональний. Тому ми опиняємося в ситуації, коли ми кажемо, боже мій, то вони що зовсім тупі, дурні. Що на вищому рівні, що моє керівництво. А вони дійсно не бачать загроз. Тому що ніяким чином на це не реагують. На користь політичної науки можу сказати, що передбачали ми і війну, і про те, що у Росії агресивні плани. Надалі всі ці навіть плани, яким чином будуть наступати, неодноразово зверталися, писали. Ну, хіба ж до цього хто прислухається? І на сьогоднішній день, наприклад, в тому ж самому підінституті говорять, нам не потрібно, ви не подобаєтесь студентам. Ще раз, а потім ми отримуємо ситуацію, коли сам же ректор помічає, що йде війна, відправляє студентів на практику і дуже дивується, що як же ви посміли підняти це питання, виступаєте особисто проти мене. Ця система дивом жива. Чому? Тому що еліта не бачить загроз, шукає можливість заробляти, домовляючись з ворогом. Ми з вами заручники. Пересічний люд вбивають, втрачаємо відчуття майбутнього і опиняємося в ситуації, що ось воно, треба щось робити. А незадоволення нікуди не дівається. І тому політична наука, вона в таких варіантах говорить, що, ребята, ви знаєте, на кризові виступи, на етапі деградації, вони ще страшніші, ніж на етапі, коли більш-менш нормально все розвивається. Людей же можна довести, і потім будуть непрогнозовані ситуації. Щодо мене, я хочу сказати, що наголосити на тому, що я не є одна. Є просто середньостатистичний представник викладачів, на яких от поширилися подібні дії керівництва. Я належу до вільної профспілки і як людина, яка входить в комітет, бачу всю цю ситуацію знутрі, бачу, як не оголошують конкурси спеціально, роблять все, щоб люди, які мають іншу позицію, потім не отримували, використовують закон, тому що на сьогоднішній день довести, що ти професіонал, ти хорошо працюєш, практично неможливо. І я вважаю, що взагалі треба науковцям про це думати, мені не співчувати, а думати, що кожен може опинитися на моєму місці. І коли мене питають, а чому, власне, не промовчити, а не поїдете по запрошенню там в інше місце, в іншу область. Вас же запрошують. Ну, ради Бога, що вам тут? Я хочу сказати, що я ж несу відповідальність. Несу відповідальність за власну профспілку, що якщо ж я здамся, значить, власне, з ними ж будуть так само вчиняти. Несу відповідальність перед собою. І взагалі я так не можу, тому що я викладаю політичну науку. Я роками ходила, формувала світогляд. Це означає, що що ж я власним дітям і студентам розповім, що от тільки-тільки на мене поднажали, я здалася. Ще раз, тільки об'єднуватись. Надалі це буде практично у кожному вузі відбуватися. Тому що система скорочує свою базу, вона не хоче собі конкурентів. Наука перетворюється на розваги для багатих, для багатіїв, там, де індекс цитування означає, що ти друкуєшся в певних журналах, що ти насправді маєш ці гроші, щоб їх друкувати, бідва здаєш за великі гроші, якщо взагалі справді тому це означає, що практично всі гуманітарії, де взагалі всі науковці опиняються під ударом. Ми не потрібні в неофеодальних структурах. Наука – це ознака чого? Модернізованого суспільства, там, де є виробництво, там, де потрібні мозок. А якщо тут неофеодальна структура, особиста вдячність, наука – тільки декорація. Ну, там я купив собі, показав, що в мене є цей там, статус, диплом. Все інше. Це означає, що в принципі треба щось робити разом, інакше всі будемо в такій точно ситуації. Нещодавно я з одним своїм колегою, іноземним науковцем, зустрівся, і в мене був один план на розмову. Я там хотів з ним домовитись про певні речі, але цей план зламався, бо він от цей час, який був відведений на нашу зустріч, він з мене намагався ось видушити буквально відповідь. Чому у державі, де стільки докторів, кандидатів наук, де стільки вищих навчальних закладів, у такому стані знаходиться економіка, система управління – це такий, як це типовий олігархат, правильно, в стадії деградації. От. І ну, я як міг пояснював, ну, і він говорив те, про що ти говориш, чому ви не об'єднуєтесь? Люди, які, як він сказав, які розуміють, що відбувається, от він прямо сказав, які розуміють, що відбувається, чому ви не об'єднуєтесь і не ставите задачу про якісь зміни цієї системи?
Так от він сказав. От абсолютно те ж саме. Ну дійсно, повний абсурд. Тут Ежен Іонеска, я думаю, драматург, який писав абсурдистські п'єси, я думаю, тут би почерпнув би своє натхнення та сюжети, як коли би подивився на Україну. Ні, я, чесно кажучи, оптиміст. Я вважаю, що це певний етап. Є всі шанси його подолати собі на користь. Значить, те, що дуже багато науковців дійсно ж, що тут гріха, про що тут приходить? Говорити правду, дійсно багато ж наукових рад працювали на те, щоб видавати диплом за гроші. Я не можу сказати, що в політичній, я ж не можу за всіх там розповідати. Тим не менш, я дуже вдячна політичній ниці, тому що мені дали можливість писати те, що я хочу, захищатися. Ні про які гроші на мова не йшла, вибачте, там їх просто не було. Але з іншого боку, для того, от коли кажуть, давайте їх скорочуть, тому що їх занадто багато. А наука справді ж робиться тільки коли є надлишок. Для того, щоб щось таке знайти, якийсь самородок, обов'язково потрібно бути багато. А тепер чому не відбувається відбор? А тому що не феодальна структура. Тому що насправді ж кафедри чолють не найкращі, а по знайомству. Тому що в когось чоловік, когось знайомий. Тому що взагалі це приємні, а ви неприємні, ви нас критикуєте. А ви ще вільно про спілку входите, як ж ви так посміли нас критикувати. Тобто, коли до нас дойде, що людина, яка говорить з екрану неприємні речі, вона насправді вам не зла боже, а говорить, що ребятки, давайте думати, тому що ось воно загроза. Давайте, якщо людина написала поганий правник, треба її бити. А чесно кажучи, давайте ж думати, що якщо є загроза, давайте ж шукати ресурси, як вирішують. Чим довше ми будемо це прятати голову в пісок, як кажуть, страуси іноді роблять, тим більше у нас буде проблем. Ще раз, еліта сучасна, вона замикається, вона не є ефективною. Але в них є вихід, у них є дома за кордоном, вони будь-що собі влаштували життя. Величезна територія. З хорошим, красивим народом, з хорошою землею, да, з майбутнім, залишається заручником власне нерозвинута політична відсутністю знань, відсутність того, що вже проходили інші країни такі етапи. Не треба відкривати велосипед. Ребята, послухайте, що є вже. Вже є наробки, вже знають, що робити. Тільки пустіть політологів у вищі навчальні заклади і дайте можливість сформувати світогляд. Дайте відповідальним людям попрацювати так, щоб вийшли люди, які потім насправді будуть любити цю батьківщину. Розуміти, що, власне, якщо ти тут собі не знайдеш життя, то за кордоном, може, ти і влаштуєш життя. Але тільки твої діти будуть повноцінними громадянами. На мій погляд, за кордоном можна організувати свою життєдіяльність. Ну, ось долю ти там не знайдеш, на мій погляд. Долю у сенсах, духовному сенсі, якомусь емотивному сенсі. Я от що хочу сказати з приводу, я викладав і політологію, але я філософію в основному викладаю. Ми говорили про те, що от філософи вважають, що політологія там це якась окрема, може, галузь філософії. Я не стаю на цій точці зору, оскільки феномен влади, він окремий і він має бути досліджений якраз в політології, іншою дисципліною. І щоб от ти термін сказала еліта, да? От треба все ж таки глядачам пояснити, еліта не треба перекладати буквально, що це краще. Вони не є кращими. І... Ні, це побутове значення, коли ми говоримо елітний салон, не мов би краще. А ти використала політичний, політологічний термін. Треба пояснити еліта, правлячий клас, правильно. Та він з французького ж походження, еліте, на мій погляд. У нас традиційне запитання останньої передачі, у нас от точка росту. Яка є точка росту? Наша пропозиції, як покращити ситуацію. Ну, одна пропозиція очевидна, це ввести все ж таки політологію у навчальні плани, у програми. Я навіть вважаю, що і в школі треба азам учити політології. Це серйозна дисципліна. Питання влади вимагає саме академічних знань системних, якісно наданих. Ось це моя така позиція. Ну, власне, в мене така позиція. Більше того, була хороша ж ідея, що політичні науки це була заключна дисципліна гуманітарного циклу. Це коли вже люди разом, вже дорослі, четвертий курс, разом складали світогляд і починали ставитися до життя і вирішувати питання, да, як їм надалі жити. Тепер, коли цього всього нема, або скорочений гуманітарний цикл, мене залишили, наприклад, 3 лекції. Я в ситуації мишонка, в якого ноги роз'їжджаються, знаєш, на льдинки, тому що історії не знаємо, психологію колись давно слухали, філософію підзабули.
І взагалі нам все це не цікаво. А надалі ми хочемо, щоб ці люди воювали, були патріотичними, щоб у нас не було фашизму, щоб у нас не було кореннього націоналізму. От приклад навіть наведу, що в мене є таке хороше заняття, коли в гуманістичній такій манері пропонується студентам розповісти, що мається на увазі, як це буде на їхньому житті позначатися. Називається «Гра мама казала». Що мама приходить, ви приводите свою половинку, а мама каже, а це от дитина, консерватор, да? А це комуніст, а це ліберал. Поясни, що це означає для того особистого життя. І в нас студенти не можуть пояснити. Тобто слова вони чують, а пояснити, що означає ним. А після цього ми від них вимагаємо свідомості, щоб вони розбиралися, щоб вони любили цю батьківщину. Вибачте, такого не буде. Знову ж таки, ви хочете отримати результат? Вкладайте кошти, підтримуйте. Дозволяйте мати іншу точку зору. Не треба гнобити людей, які докладають зусиль, за невеличку зарплату ходять на роботу і працюють на це. Я за те, щоб об'єднуватися, я за те, що політична наука, безумовно, перспективна наука, більше того, те, що у нас відбувається війна і все інше, якщо це можна було подолати і взагалі зробити з цього висновки, да, то це безумовно перспективно. Я за те, що майбутнє за наукою, майбутнє за нами. І будь-що треба з цього, що зі мною сталося, робити висновки, об'єднуватися. Ніякому разі руки не складати, тому що, як от з'ясувалося, підтримка колосальна. І я дуже вдячна людям, які підтримують. І засоби масової інформації, і колишнім колегам, і сучасним колегам, і особливо студентам, які от не дають заскучати, там кажуть, ми з вами, тримайтеся і взагалі. Ну, як би у твоєму випадку поступив би конформіст? Ну, побачила, що, ага, використали мої дані, ну, може, переплакала там, да, переходила, перетерпіла. Да Бог з ним, мені ж треба, ну, тут не зіпсувати стосунки. Ну, таких людей, слава Богу, що є такі люди, от, які дійсно відстоюють позицію. І все ж таки ми віримо в тому, що політологія займе достойне місце у ну, перелізі. Відповідь в чому? Якщо я викладаю такі приди, я ж не могла промовчити. Ну, розумієте, на якій там конференції, знову ж таки, тут нема, тут... Насправді нема виходу. Тут знову ж таки, хто ти є? Ще раз, в Україні найголовніше сформувати уявлення, що важливо, хто ти є. Не те, що в тебе є, а хто ти є. Знову ж таки, дякуючи політології, я себе відчуваю людиною, яка розбирається. Да, можливо, я не така успішна там фінансово, матеріально, там, ще в якомусь плані. Але я щось розбираюся, я можу про це сказати. Я себе поважаю, вибачте, я так всіх точно бачу своїх студентів, що давайте себе поважати. І чого це раптом я повинна комусь це віддавати і полегшувати життя, поплакати і все інше? Ні, будемо стояти, да, стояти. Добре, Тетяна, тобі мужності, терпіння, ми так. З тобою, усіляка підтримка буде надана. Шановне товариство, сьогодні ми говорили про політичну науку, про її важливість, наскільки політичні знання зараз потрібні нашому суспільству, скільки воно користі принесе для того, щоб оптимізувати нашу життєдіяльність. Сподіваємося, що вам було цікаво. У нас в студії мій співрозмовник був доктор політичних наук, професор Сумського державного університету Тетяна Пояркова. Дякую, Тетяна, за участь у нашій розмові. Сподіваємося, що з вами буде цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.